Вітаю, шановні друзі, з вами дід Олесь. Сьогодні у нас прогулянка в кукурудзі. Подивимось, як тут у нас росте кукуруза та заразом і проведемо якийсь політичний коментар до подій сьогодення. Що ж нас сьогодні турбує, яка новина? Ну, особисто мене стурбувала новина, що Зеленський замінив Кучму, який очолював нашу делегацію на мінських перемовинах із бандугрупуванням на чолі Росії. Адже вже давно визначили, що Росія є спонсором світового тероризму. Так ось, хто ж туди їде на перемовини із цими терористами? Хто буде тепер туди їздити замість Кучми? Ну, що стосовно Кучми, чого він відмовився? Там така причина, начебто він сказав, що вже старенький я, похилого віка. Ну, так вибачте, Кравчук, який тепер його буде заміняти, він взагалі там ще й на 5 років старіший від Кучми. Чому Кравчук? Бо Кравчук здав України більш за всіх. А як відомо, завдання Зеленського – здавати інтереси України. Кучма той теж був не дуже такий вже й патріот, але в одному епізоді він все ж таки себе проявив, показав свій характер. Це стосується подій на Тузлі. Ці події відбувалися в 2004 році. Начебто і не так давно, але запам'яталися там ці події. І там досить були, значить, такі рішучі дії Кучми, які припинили оцю агресію Росії, яка хотіла захопити наш острів Тузла. Ну, як ви пам'ятаєте, там острів Тузла, він знаходиться у Керченській протоці, а там із російського Краснодарського краю там наближається півострів Таманський. Од нього йде там така коса, і от коси там до острова Тузли там декілька кілометрів. І росіяни вирішили, щоб Україна трохи знала своє місце, взяти та зробити дамбу із своєї коси на острів Тузла. Тобто залякати Україну, бо Україна туди наполягала, що треба провести по
Азовському морі кордон. А Росія наполягала, що ЄНТА буде все обще. Ну, ви знаєте, що Росія завжди каже, що все обще, і типа, що ж ми і воювали колись з Росією в двох російсько-турецьких війнах. Козаки наші воювали, але тоді, як з'ясувалося, що все це таки їхнє, Крим їхнє, і все, що разом завоювали, це їхнє. Тому так отстояли ми той острів Тузла, але щоправда, тепер уже забрали в нас і Тузлу, і Крим, усе позабирали. Ось завдяки тому, що у нас слаба держава, а Росія, вона тільки поважає силу. Ніяких законів вона не дотримується, тільки поважає силу. Ну, ще чим визначився Кучма, що написав книжку «Україна, не Росія». Ну, це таке, пару епізодів є. А що стосується Кравчука, так, власне, завдяки Кравчукові, зрештою, ми втратили цей Крим. Тому що Кравчук, він нікому не протистояв, нічого для України не одвоював, а тільки усе здавав. Перш за все, він здав ядерну зброю. Як відомо, Україна була третя держава по потужності ядерного озброєння. У нас було близько 4 тисяч ядерних боєголовок. З них було 2800. Це були тактичні ядерні боєголовки. Решта – це були стратегічна зброя. Так ось, коли був президент Кравчук, то 24 жовтня 1991 року Україна прийняла закон про без'ядерний статус. І вже буквально за якийсь рік уся була вивезена тактична ядерна зброя при Кравчукові. Балістичні ракети, стратегічна ядерна зброя, вона тоді потихеньку вже там розпилювалася, знищувалися шахти, у яких стояли стратегічні ракети СС-20 «Сатана», і пальне це забиралося, ядерне вивозилося десь у Росію в обмін на паливо для ядерних електростанцій. Так що, якби тоді при Кравчукові не здали ядерну зброю, то, я думаю, з Україною б рахувалися. До того ж, деякі кажуть, що ну, Україна вона не могла змоги утримувати ядерну зброю. Ну, згоден. В деякій мірі стратегічна ядерна зброя, вона управлялася там з Москви, там, як кажуть, умовно кажучи, був ядерний чемоданчик. А тактична ядерна зброя, вона і до сьогодення б нормально б стояла на захисті України. І ніхто б сюди до нас не рипався. Так ось, здав Кравчук цю всю зброю. І вже тоді заднім числом, уже при Кучмі, в 1994 році підписали Будапештський меморандум. Ну, знаєте, це меморандум так будапештський, це типа, що обіцянка – це цянка. Якби вони трохи мали тут кебу, так спочатку
підписали на своїх умовах цей меморандум, а тоді б уже роззброювались. А так, виходить, спочатку все здали, а тоді підписали цю Хвількіну грамоту. Це такий один із здобутків основних Кравчука в лапках. Ну далі, що там, ми всі знаємо, як він з Єльциним відстоював Чорноморський військовий флот, як вони ділили, що 80% пішло Росії, а нам там якісь дали балі старі і ржаві, що вони вже не потрібні були Росії. І підписав він також, що там же ж буде база значить, ось Чорноморського флоту Росії. Ніякого він не чинив спротиву. З Єльцина можна було тоді там крутити, як кажуть, вірьовки вийти. Тому що Єльцин тоді коливався, Росія тоді була слаба, їла ножки Буша, у Чечні були такі ось події, війна була. Так що треба було давити на Росію, і щоб не було там ніякої бази у Севастополі. Це два, що здав Кравчук. Третє, це торговий Чорноморський флот, який базувався у Одесі, було кудись розпродано. Досі не знають, де ділися ті гроші. Так що, я не знаю, якщо Зеленський, він так хоче вже все виводити всіх президентів на чисту воду, так в порівнянні, які там статті інкримінуються Порошенкові, так це, знаєте, дрібнички. А те, що розікрав Кравчук, я не знаю, куди ті гроші ділися, ось. Але ж це ж, знаєте, скільки там кораблів було в Одесі, в Чорноморському флоті. Дуже багато. І тепер бачать наші моряки в Одесі, що приходять ті кораблі, і вони досі експлуатуються тільки вже під іноземними прапорами. Ну і нарешті, які ще досягнення Кравчука, він створив Кравчучку. Так. Воно треба полізти на горище, там у моєї баби лежить та ще Кравчучка, з якою вона бігала по базарах. Так що прийшов Кравчук, всі переходимо на Кравчучки. Оце такі досягнення в лапках Кравчука. Навіщо ж він потрібен Зеленському? Ну, знаєте, це, так би мовити, така постать, перший президент України, якийсь авторитет начебто викликає. Так буде, яке його завдання? Ставить там свої підписи. Йому вже, Кравчукові, можна вже підписуватись під усім. Коли вже на 90-й рік пішло, то тоді вже такого, власне, і знайшов собі підписника Зеленський. Ну, хотілося б вірити, що Зеленський діє з якихось там тактичних міркувань, щось там зробити на користь України. Але ж тут, знаєте, шанси нульові. Він клоун, ніколи він в тактичному плані не переграє Путіна. Путін многоходовочник, ось, ну, це, знаєте, так з іронією кажуть, многоходовочник, але там не скільки той Путін, що треба все ж таки уявляти собою, яка державна машина стоїть за плечима Путіна. Путін – це, так би мовити, речник тільки. У нього там, у Путіна, є дуже і дуже солідні
політики, спеціалісти. Так що радники не такі, як у Зеленського із 95-го кварталу. Що вони йому можуть порадити? Ну, назвіть мені хоч одного дотепного радника, який є у Зеленського. Хто йому там може щось порадити? Був у нього радник Сівоха. О, згадав. Сівоха, був у нього радник, оцей Встяний Сівоха. Так що, знаєте, там шанси нульові. Про що б вони там не радилися. Я колись казав і ще раз повторюю, що там Зеленському нічого не світе. Чим більше він буде контактувати із Путіним, чим більше він буде дзвонити Путіну, чим більше буде вести Україна під керівництвом команди Зеленського ці переговори, тим більше Україну будуть заганяти у глухий кут. Ну, звичайно, Зеленського будуть заганяти, ну, разом з ним і усіх нас. Отже, підсумовуємо усі досягнення Кравчука, першого президента Незалежної України. Перше, здав ядерну зброю, прийняв закон про без'ядерний статус України, здав Чорноморський військовий флот, віддав Севастополь під базу російським військам, продав Чорноморський торговий флот і винайшов Кравчучку. Ну, а як політик особисто мені запам'ятався як банальна продажна скотина. Хтось там каже, що він якийсь там ось хитрий лис Микита. Не знаю, що він там вихитрував для держави, але знаю, що для своєї кишені він дещо вихитрував. Адже його використовували за гроші і Юлька, використовує його за гроші і Медведчук, кум Путіна. Так що не забуваймо оту компанію не так, у якій Кучма брав активну участь. І тепер, як бачимо, пазли зімкнулися, і ми бачимо тут чіткий зв'язок Кравчук, Медведчук і Зеленський. До чого тут Зеленський, я вам скажу, що особисто, на мій погляд, Зеленський – це лише команда перехідного періоду, після якої повинен прийти Медведчук. Ну, у крайньому разі, так спланував многоходовочник Путін. Так що, панове, тепер робіть висновки. На цьому моя прогулянка кукурузі завершується. Підписуйтесь на всі дідові канали. Стрім, як завжди, о 21.00 за київським часом на каналі Дідо Лесь Falcon UA. Стрім. Чекаю на вас. Також дякую за допомогу, яку ви надаєте дідові. І не прощаюсь. До зустрічі. We'll be right back.
I'm going to dance with you.